Сьогодні ми намалюємо з вами такого котика і маленьку пташечку на гілочці сосни. Будемо малювати гуаш'ю. Нам буде потрібно декілька кольорів з набору. Також нам потрібен буде олівець і гумка для того, щоб зробити невеличкий ескіз нашої картинки. Ну і пензлики товстіший, тонший і зовсім тоненький. Ну або ж два, один товстіший, інший тоненький. Будемо малювати ми на акварельному папері. Це листок А4 формату. Він досить щільний. Для початку подивимось на наш малюночок майбутній. Ми зробимо невеличку таку рамочку і зафарбуємо її голубим кольором. Тобто на білому папері у нас буде голубий фон. Тому давайте приступимо. Беремо наш олівчик і по краю листочка малюємо ось таку рамочку. Десь відступаючи сантиметр від краю листочка, приблизно так. Не повинна бути сильно рівною. Куточки ми будемо заокруглювати. Ось таким чином. Далі намітимо, де буде у нас котик. Він у нас знаходиться у нижній частині листа, і його малювати досить легко. Тут малюємо коло, голівка має бути трошечки нахилена, тобто такий не зовсім коло, трошки якби овал невеличкий під нахилом. Так. Ми проводимо ось таку вісь для себе, щоб знати, де будуть розташовані очі. Ось таким от чином. Ось по цій прямій ми намалюємо очки. Це такі два великі кола. У нас буде кіт з великими очима. Його зрачки будуть підняті вгору. Можна одразу затушувати, щоб було видно, куди він дивиться. Далі, по ось цій вертикальній осі у нас буде знаходитися носик. Такий трикутничок малюємо. І ротик. Ну, щось він не дуже в мене гарний вийшов. Спробуємо трошечки перемалювати. Мабуть, носик трошки менший зробимо. Такий невеличкий носик, акуратненький. І ротик. Ось так. Далі вушка. Це два трикутнички, які стирчать вгору. Так. І тіло. Просто дві такі лінії опускаємо донизу. Так, далі ми зробимо невеличкі ще такі полосочки у котика на голові. Так, вусики не забуваємо. Ну і на тілі теж тут у нас є смужечки. Можна їх теж намалювати. Так, котик у нас готовий. Ще бровки можна. Бровки. Далі. У верхній частині нашого малюнку намалюємо гілочки і пташечку. У нас тут 3 гілочки, небагато, одна велика, на якій буде сидіти пташечка. Отже, ми її малюємо ось таким чином, заокруглено. Пташечка, вона теж легко малюється, тут просто овал такий видовжений. Далі дзьобик, ніжки і хвостик. Так, крильця. І крильце, яке виступає з-за спинки, друге крильце. Так, далі очко і шапочка у нас. Так,
така шапочка Діда Мороза. Ось так. Так, лапки тут. Раз, два, три пальчики таких можна намалювати. Далі гілочка у нас ще одна, ось тут маленька є. І ось тут маленька гілочка. Так, гілочка під хвостиком є ще четверта, але ми намалюємо її ось сюди. Тут у нас місце більше пустого є. І гілочки будуть раз і два внизу ось таким чином. Хвою ми поки малювати не будемо, це поки що зайве, її потім дуже легко щіточкою одразу буде малювати. Тому ескіз у нас готовий. Ми можемо приступати до розфарбовування нашого малюнку. Почнемо ми з того, що розфарбуємо голубий фон. Для того ми беремо товстий пензлик. Ми намалюємо фон світло-блакитним кольором, але цей колір ми ще розбавимо трохи білою фарбою. Отже, беремо білої фарби і синьої, голубої, блакитної розмішуємо. І у нас виходить ось такий от голубенький колір. І акуратно, ось таким чином, починаємо зафарбовувати наш фон. Акуратно обходимо всіх наших героїв, котика і пташечку, щоб їх не замалювати. Гілочки ми можемо замальовувати, їх потім легко буде домалювати, подивившись на наш ескіз. А от пташечку і котика бажано акуратно обійти. І ось таким чином зафарбовуємо увесь фон нашого малюнку. Отже, фон у нас майже готовий, і наша картинка трохи підсохла, до рук майже не липне фарба, тому можемо приступати до наступного етапу. Давайте зараз розмалюємо котика. Я думаю, що ми зробимо його жовтим, ось таким яскравим кольором. Полосочки у нього будуть коричневі. Так? Отже, починаємо розмальовувати акуратненько. Малюємо вушка. Тут можна зафарбувати, потім ми наверх візьмемо якимось іншим кольором, у вушці розфарбуємо. Ну і всього котика зафарбовуємо жовтим кольором зараз. Головне не забути залишити очки ось тут білими, тому треба їх обійти акуратно. Ось так. А все інше можна
сміливо замальовувати жовтою фарбою. Котик у нас тепер жовтенький, і ми бачимо, що жовта гуаш добре просвічує, і ми бачимо наш ескіз, наш олівець, який ми промальовували. Тому нам легко буде зараз намалювати коричневим ось ці от полосочки на котику. Таким от чином, тоненьким пензликом або середнім малюємо ось такі візерунки у котика на мордочці. Так. Зразу ж можемо намалювати йому бровки. Ось такі. І такі ж самі коричневі полосочки робимо на тілі котика. Тепер потрібно дочекатися, щоб наш котик повністю висох, щоб ми не розмастили наш малюнок. А поки він буде досихати, давайте спробуємо зробити невеличкий заміс для нашої пташечки. Зробимо її фіолетовою. Для цього візьмемо трішечки ось такого синього, темно-синього кольору, трошки червоного. І я думаю, трошки можна білого взяти сюди, щоб вона не була занадто темною. І розмішаємо це все. Таким чином у нас виходить щось таке на сірий схожий. Мабуть, треба ще трошки синього додати. Даємо ще трохи синьої фарби. Ось такий якийсь сіро-синій колір вийшов. І ось цим трошечки ми замастили котика нашого. Так, значить, зараз нам потрібні серветки будуть. Отже, фарби трохи ляпнула у нас на синій фон. Ми її акуратно знімаємо пензликом. Пензлик протираємо і ще забираємо залишки фарби. Так. І нам треба взяти ту фарбу, яка у нас була голубенька, якою ми малювали фон. У мене зовсім трошки її лишилося, але має вистачити. І замастимо цю плямку. Все. Так, тепер повертаємось до нашої пташечки, яку ми будемо малювати ось таким от сіро-фіолетовим кольором. Отже, малюємо тіло нашої пташечки. Це наш овал. Очко можемо зафарбувати. Крильця можна обійти. Ось таким чином. І акуратно дивимося, щоб не залишалося біленьких таких
таких полосочок між фоном і пташечкою. Все акуратно зафарбовуємо. Так, отже, тіло пташечки у нас готове. Щоб вона у нас трошки яскравішою була, давайте зробимо дзьобик яскраво жовтим кольором, таким, як у нас котик. І хвостик теж буде жовтеньким. Ось такий. Крильця можна зробити, я думаю, біленькими. Краще будуть білі. Можна залишити просто папір, він у нас білий, а можна наверх фарбу. Я візьму наверх білу фарбу, тому що в мене трошки залишилось там олівця, тому білою фарбою я його перекрию. І у нас буде чисте біле крильце. І друге трошечки можна підправити білою фарбою ззаду. Ось таким чином. І ще у нас біленький буде ось тут на шапочці. Ми теж зробимо її трошечки білішою, щоб перекрити наш олівець. Так, ну а саму шапочку, я думаю, зробимо червону. Вона ж типу у нас Дідом Морозом тут вдяглася. Чи акуратно червоним малюємо шапочку. Також дивимося, щоб не залишалося біленького біля фону. І ось трошечки біля балабончика. Так. Балабончик теж трошечки білим зробимо, щоб він був трошки більшеньким і таким пухнастішим. Ось так. Ну і додамо очко чорним кольором. Чи давайте спочатку білим зробимо плямку таку величеньку. Ось так. А потім всередину невеличку крапочку чорного. Так вона буде дивитися у нас на котика. Ось так. Так, наступне ми промалюємо наші гілочки. Гілочки сосни. Якщо так придивитися сильно, то у мене, в принципі, видно, як просвічує олівець крізь голубий фон. Тому я беру коричневий колір і тоненьким пензликом спочатку акуратно проводжу лінію там, де у мене має бути гілочка від сосни. Одна, ось тут друга, третя. Далі ще у нас гілочка була ось тут маленька. І дві гілочки були ось тут. Одна і друга. Так. Гілочки ми намітили. Далі будемо малювати зелену хвою. І знову ж таки, щоб хвоя у мене не була занадто темною, я візьму зелений колір і трошки розбавлю його білим. Отже, беру зелений, добре вимиваю пензлика і беру білий колір. Я можу не повністю його так розмішувати, щоб залишились такі прожилки білого, зеленого. І тоненькою щіточкою тепер просто роблю хвоїнки ось таким чином. Стараюсь за фон голубий не вилазити, щоб вся картинка у нас була
в голубий фон вписано. Ось таким чином. І так всі гілочки промальовуємо. Так, отже, гілочки готові. І тепер, щоб їх трошечки виділити, я візьму чистий зелений колір і дуже тоненький пензлик. І просто ось таким от чином зроблю декілька хвоїнок, просто щоб виділити наші гілочки. Ось так. Отже, гілочки повністю готові, хіба що ми можемо додати ще невеличкі такі от бруночки в кінці гілочок, поставити просто такі невеличкі плямочки на кінці кожної гілочки. Так. І ось тут останнє. Так. Далі у нас не намальовані ще ніжки у пташечки. Тому візьмемо білим кольором і тоненьким пензликом. Акуратно проведемо дві ніжки, одну і другу. Так. І намалюємо пальчики. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ось так. Так, отже, пташечка і гілочки готові, нам залишився лише котик. Так, з котиком будемо працювати наступним чином. Візьмемо блакитний колір, не розбавляючи його, і намалюємо очки всередині. Ось таким чином котик буде дивитися у нас на пташечку. Мабуть, трошки більший пензлик візьму, буде зручніше. Одне очко і друге. Очко готове. Можна взяти тоненький пензлик тепер і чистою білою фарбою поставити ось такі бліки в очці. Далі носик. Носик намалюємо чорним кольором. Знову ж таки беремо тоненький пензлик і акуратно малюємо носик. Маленький носик у нас такий. Так. Ось наш ротик намалюємо коричневим. Тоненьким пензликом акуратно обводимо. Раз і два. Такі щічки вийшли. Так, тут можна поставити такі крапочки у котиків. Так, і зробити потрібно котику вуса. Вуса зробимо, мабуть, білим кольором, щоб він у нас не був зовсім такий весь чорний, цей котик. Вуса будуть біленькі. Акуратно тонесеньким пензликом вимальовуємо котику вусики. Так, і з цього боку.
ось такі вуса. Так, ще залишилось нам промалювати у вушках такі трикутнички, теж біленькі в них робимо. Можна достатньо розвести водою фарбу, щоб вона була не занадто білою. Так. І останнє, що залишилось, це промалювати сніжок. Беремо чисто білу фарбу і просто робимо ось такі от крапочки скрізь. Більші, менші, як падає сніжок. Отже, наша картинка повністю готова. У нас вийшов такий веселий котик і пташечка Дід Мороз.